надзвичайно велика честь відкрити цю велику подію. Громадські слухання присвячені 60-літтю Норильського повстання. Ще зовсім недавно правда про Норильське повстання жила серед героїв, серед учасників і серед небагатьох таємничених людей, істориків. І мені здається, що ми бачимо, як потрохи-потрохи проталені криги, і крига починає відступати. Це за великим рахунком великий подвиг тих, хто ділився цією правдою, хто не боявся, хто кидав виклик і в радянський час, і продовжує це робити сьогодні. Тоталітаризм чи людина? Хто кого переміг? Людина чи тоталітаризм? Сьогоднішні слухання дають нам можливість поставити перед собою надзвичайно важливі питання. Як так сталося, що ще 60 років після цього надзвичайного вибуху історії, як сказав справедливо Михайло Ткачук, один з перших відкривачів історії Норильського повстання. Наше суспільство інфіковане, ще досі не знає всієї правди, і що ми можемо для цього зробити?